Отже, час новинки продовжує ефір п'ятого. Я Юлія Біляєва. Вітаю, долучайтеся. Космічні платіжки за газ почали надходити киянам. У більшості плата за споживання блакитного палива за грудень для будинків без лічильників раптово зросла ледь не утричі. Завищили норми обсягу спожитого палива. За розпорядженням Кабміну газ мав здорожчати на 23%, тоді як у квитанціях йдеться майже про 100%. Чому киянам нарахували величезні суми, що робити далі, відповість Наталка Ярчук. За грудень 19,6 норма споживання кубів. Так, тариф 83,78, проживає дві особи, нараховано 167,50. Ви бачите? Така ціна на газ пенсіонерку Валентину шокувала. Скажеться, торік у листопаді платила утричі менше – 56 гривень. Нині у нових платіжках підвищили і норми споживання блакитного палива. Дай Боже, щоб ми оце використовували, цих 6 кубів на людину. У центрі обслуговування «Київгазу» велика черга. Обурені кияни прийшли з'ясувати, за що їм нарахували такі захмарні ціни на газ. Ось ця жінка проживає сама в однокімнатній квартирі площею 31 квадратний метр. Як їй нарахували аж 10 кубометрів газу, геть не тямить. 3,3 було на чоловіка до декабря. Правильно я говорю, товариші? 3,3 куба на одного чоловіка. Зараз 10,75. Я одна людина. Скільки я можу використати газу? Це треба, щоб весь 9-поверховий будинок у мене варив день і ніч. Кияни отримали захмарні платіжки за газ, оскільки окружний адміністративний суд Києва скасував зменшення норми споживання газу. Пояснюють у «Нафтогазі» і додають, центральний орган виконавчої влади не спромігся встановити остаточну норму споживання палива. І, на жаль, жодна компанія, яка діє в українському полі, не має права застосовувати інші норми, інакше будуть податкові наслідки та інші негативні наслідки з точки зору контролюючих органів. Тому незрозуміла нездатність центрального органу виконавчої влади встановити остаточну правду чи істину в тому, яка повинна бути норма, і довести її в суді, вона і стала причиною цих нарахувань. Водночас у «Нафтогазі» не виключають суттєво завищені тарифи на газ. Це провокації перед президентськими виборами. Киян закликали фотографувати платіжки та відправляти компанії. Натомість люди налаштовані категорично. Не буду платити. Моя пенсія – 1980 гривень. Не дозволяє мені це проплатити. Наталка Юрчук, Іван Довганик, «П'ятий канал». Гроші ходять за дитиною. Таку програму для столичних садочків ухвалила Київрада наприкінці минулого року. Тепер діти киян будуть у пріоритеті з рахування до дитячих садків. Малечу ж без столичної реєстрації прийматимуть лише за наявності вільного місця і тільки за гроші. За підрахунками, сума сягатиме 2,5 тисяч гривень. Батьки дітей без столичної прописки обурюються таким нововведенням і стверджують, ці дії суперечать закону. Дар'я Цесарук збирала усі за і проти. Чому із-за того, що в моєї дитини немає папірця якогось, вона стає другорядною, я не розумію. Ольга Наливайко родом із Чернігова. Втім, за кілька років мешкає та працює у столиці. Одразу, коли народила сина, стала в чергу до дитячого садочку. Зареєструвалася одразу у 5 закладах. Тоді, пригадує, у черзі була 63-ю. Після впровадження нових правил зрахування до дошкільного закладу, виявилося, чергу посунули. І тепер Ольга 114-та. Коли перенесемо на наступний рік, це буде вже вересень 2020 року. Дитині буде 3,2. Я вже 2 місяці маю бути на роботі. Жінка бідкається разом із чоловіком та 2 дітьми. Винаймає квартиру. Нещодавно подружжя придбало власне житло у новобудові. Завершити будівництво забудовник обіцяв ще торік у лютому. Втім, терміни зсунули, тепер прогнозують. Заселитися мешканці зможуть щонайменше у червні. А отже, прописати дитину родина навряд чи встигне. Чи потягне чернігівський бюджет, якщо ці ж самі кияни його не наповнюють, оплачувати кожну дитину? Я думаю, що 99% це буде відмова. А от думки батьків у соцмережах розділилися. Більшість вважає рішення мерії правильним. Ті ж, хто не має київської реєстрації, але мешкає у столиці та сплачує податки до скарбниці, обурюються. Кажуть, це суперечить закону.
Змістили у кінець черги. Були 46-ті, зараз 92-ті. Що робити? Київ не резиновий, нехай спершу до шкіл та садочків йдуть діти киян, а вже потім – гості столиці. Вступ до садочків призупинили до кінця січня. До таких дій вдалися, щоб батьки мали час змінити або переглянути інформацію в особистому кабінеті електронної черги, розповідають у адміністрації одного із садочків Києва. Директор закладу Лариса Яременко додає, із сотні дітей, які тут навчаються, більшість кияни. Відсоток малюків без прописки дорівнює 10. Відношення до дітей, чи то дитина киянин, чи не киянин, абсолютно однакове. Всі дітки, як можна до дітей по-іншому? Тільки з любов'ю. Тарифи за утримання дитини у садочку для киян та тих, хто вже навчається у садку, не зміняться. Нині батьки сплачують 7 сотень гривень щомісяця. Один день малечі у закладі коштує родині 35 гривень. Цих дітей воно абсолютно не торкнеться. Тобто всі, хто зараховані, всі є, і все для них зберігається так, як було раніше до цього. Це торкнеться ця ситуація тільки тих дітей, які будуть набиратися до дитячого садочка з 1 січня 2019 року. Гроші ходять за дитиною. Таку назву має програма, впроваджена Київрадою торік. Вона передбачає вільний доступ до садочків, передусім дітей киян. Малечі ж без київської реєстрації оформлюватимуть лише, якщо залишаються місця і тільки за гроші. Тобто платити за своїх столиць. Ця готова, а приїжджі мають сплачувати самі або місцева рада, звідки вони приїхали. За підрахунками, сума становитиме близько 2,5 тисяч гривень щомісяця. У мерії інновацію називають справедливою. Батьки киян платять податки, вони формують бюджет міста Києва. І, звичайно, ми в першу чергу дбаємо про власну громаду, яка формує бюджет міста Києва, яку ми маємо згідно законодавства захищати. Повноцінна програма запрацює у квітні, тож батьки мають час, щоб подумати, як діяти далі: йти у приватні садочки, платити самим або укладати договори із міськими радами. Дар'я Цесарук та Олександр Петровський, «П'ятий канал». Двоє людей загинули на водоймах Київщини від початку зими. Про це повідомляє Державна служба із надзвичайних ситуацій. Щоб запобігти нещасним випадкам надалі, рятувальники влаштували інструктаж на Київському морі у Вишгороді. Як поводитися на кризі узимку і як діяти, якщо людина провалилася під лід. І він недостатньо в нього сил. На допомогу людині, яка провалилася під лід, поспішає колега з рятувальним колом. Опа. На навчаннях у ролі потопельників самі ж рятувальники. Демонструють, як врятувати життя людини, витягши її з крижаного полону за допомогою драбини. Та троса. З крижаної пастки вибратися можна і самостійно, твердять рятувальники. Головне – не панікувати, а лягти на спину і спробувати видряпатися. Наголошують, важлива кожна хвилина. Через 5 хвилин наступає зниження температури. Якщо зниження температури буде нижче 33-32 градусів, тоді це буде вже критично для неї. Людина, яка знаходиться більше 5 хвилин, навіть більше 3 хвилин в воді, по суті, вона вже не може пальцями шевелити. Тому отака от петля, вона, скажімо, сприяє для рятування людини. Тобто або є можливість зацепитися, щоб вже витягнули, або дві руки і вже безпосередньо будуть витягувати. Допомагають рятувати людей на кризі і плавзасоби. До потопельника поспішає катер на повітряній подушці. Врятованого на березі головне зігріти, але поступово. Снігом розтирати не варто. Викликати швидку, а за потреби й першу допомогу надати. Водолаз Андрій Кацімон розповідає, на водохреще з крижаної води ще нікого витягати не доводилося. Новачкам перед тим, як занурюватися, радить. Церкву садить, звичайно, і відразу ж забрати з собою потрібні речі, полотенця, рушники, халат. Щоб зразу можна було зігрітися, теплий чай. У Нацполіції Київщини наголошують, на водохреще безпечно пірнути можна на 130 спеціально облаштованих локаціях області. Посилених заходів безпеки не передбачаються. На кожній ополонці пильнуватимуть по 2 правоохоронці. Спільно з ДСНС,
будуть виставлені наряди, які будуть охороняти громадський порядок і майно громадян, які пішли занурюватися. Для тих, хто на водоохреща планує занурюватися у неспеціально облаштованих місцях, рятувальники радять не робити це наодинці. Обов'язково взяти із собою товариша. В жодному разі не заходити у воду на підпитку та не пірнати вперед головою. Наталка Юрчук, Ігор Костюк, «5 канал». Рух транспорту північним мостом обмежить частково цієї суботи та неділі. Про це повідомляють у «Київавтодорі». Із 9 години ранку до 8 вечора там ремонтуватимуть огорожу мосту через Дніпро. А тому проїхати у першій смузі руху у напрямку житлового масиву Троєщина буде неможливо. Через незручності киян перепрошують і закликають за можливості обирати інші маршрути. Я ж на цьому прощаюся. З вами дякую, що дивилися.